Я сам, вибачте, не представився. Мене звуть Васін Віктор Анатолійович, кандидат наук. Працюю в компанії Messe Group, яка разом із компанією ESIDI, в якій працює Віктор Миколаївич Новіцький, є офіційними дистриб'юторами компанії Семеніс на Україні. І Віктор Миколаївич дуже великий досвід, він вам розповість про, ну, почнемо з перців, його улюблена культура. Хто знає, скільки перець коштує в магазині нормально зараз? Склалася така парадоксальна ситуація, що на сьогодні ви заходите в торгову мережу, там Таврія чи велику, і великий перець, отакий, він імпортний, нашого немає, коштує він там 50 гривень. А ми що, не можемо виростити перець? Це ж хороший бізнес, перець завжди в ціні. Ми почнемо з такого перцю. Це отакий перець. Гібрид називається каптон. Це тип капія. Дуже популярний на Балканах, у Європі. Ви бачите, він такий має форму уплощену. От, дуже популярний на грилі. З обох боків жарить, дуже швидко готується. І дуже смачний. По смаковій якості не перевершений. Ну, як на мене, смачніший навіть, чим кубовидний перець. У відкритому ґрунті врожайність такого перцю від 45 до 100 тонн можна отримати. Він не такий вибагливий до умов вирощування, як кубовидний перець. Має, ну, будова куща така, що листки закривають води, і вони не печуться на сонці. Бо у нас на півдні це часто дуже проблема. Дуже пластичний, дуже цікавий гібрид. Хто займається перцем, можна зробити хороший бізнес, бо якісного перцю на ринку немає. Ми вирощуємо там подарок Молдови, Вікторія і ще цілий ряд місцевих сортів. Вони якби в цілому непогані, але вони не мають такої маси, як оце. Оця причина десь важить 150-160 грамів. От, і вони по вкусовим якостям і по товарному виду, ну, програють. Тому особливо, якщо або є теплиця, або відкритий ґрунт, хто може приділити увагу, дуже цікава якби позиція для, ну, для розвитку бізнесу. Ось ми різали на попередню групу ось така стінка, він не дуже товстий, от, за рахунок цього швидко готується. Це ось наш кубік, це Арістотель. Дуже відомий гібрид, вирощується як у відкритому ґрунті, так і у закритому. Оце його технічна тиглість, оце його повна біологічна. Дуже, дуже, ну, така причина важить десь 350 грамів. Такий він всередині. Стінка може бути товстіша. Дуже смачний, дуже пластичний. Це самий ранній перець у нашому сегменті і взагалі на ринку. Це гібрид Джипсі. Дає дуже ранній врожай. Хтось може вирощував. В нього дуже таке концентроване зав'язування, і він ці всі плоди зав'язує якби в одному ярусі. За рахунок цього ранній врожай дуже великий. Ну, велика кількість. Буває, хто вирощує в теплицях, продають, починають на штуки. Там рядом річ. В нього технічна стадія зрілості – це от слонова кость. А біологічна стадія зрілості – він стає насичено червоного кольору. І що дуже важливо, це те, що, ну, дійсно його можна продавати, якщо є попит на ринку, або в такому діапазоні, або ж в, ну, коли він достигає повністю, то він стає інтенсивно червоний, і це зовсім інша, скажімо так, і цінова категорія, і зовсім інший споживання. Хотілося б, Віктор Миколаївич показує вам, хоче показати вам ще каву. В асортименті Семеніс є власний гібрид, який називається Бонта. Чим він цікавий? Зверніть увагу, дуже тоненька, як на такий розмір, товщина зовнішньої кожури. Це раз. По-друге, він має дуже насичений колір, такий малиново-червоний. Дрібне насіння, що дуже є, теж позитивно. До того ж, якщо ви подивитесь ззовні, він має такий насичений свіжий колір. Свіжий колір. Навіть якщо він перестоює безпосередньо на полі, то він не втрачає кольору в плані не тускніє, не блідніє. І це його є позитивними характеристиками. До того ж, ранні сроки визрівання. Класна транспортабельність. Ну, дуже хороший. За рахунок того, що окраска, ну,
темна, а він навіть через дві неділі він так, такий колір і лишає. І як наче тільки зірваний. Бо є інші сорти в цьому сегменті. Він неділю постояв, він світлий, він кажеться, вигорівший, вялий, хоча якби не було. І втрачається товарні його характеристики. До того, що дуже важлива кавуна, він дуже смачний. Це точно. Здравствуйте, Николай, як? Да, вкусовые качества великолепные. А я хочу отметить еще то самое. Значит, Виталий Иванович, это всего поля. Восковой налет. Да. А он тут да. Сахаристый такой, аж светится. На вкус как он? Ой, смачный. Ну показатели, ой, смачный який. Значит, наступную позицию, на яку хотіли б ми звернути увагу, це баклажан. Значить, ну, тут представлено два гібрида. Гібрид перший це Біба. Чим цікавий, це насамперед кольором. І з кожним роком ми продаємо все більше і більше саме в цьому сегменті баклажана. Біба хороший, перше. Період вегетації у нього дуже пролонгований, це раз. І незважаючи на це, він відноситься до ранніх баклажанів. Він дуже врожайний. Він не печеться на сонці завдяки тому, що він має білий колір, і навіть якщо на деякі плоди потрапляє сонячний промінь, він не печеться. Аби був тут масив Біба і фіолетового баклажана, ви підійшли, попробували, він прохолодний навіть на дотик, а той би був просто ну, або теплий, або гарячий. І що дуже важливо, він не гіркий. Тобі ж господарки вдома, коли вони готують, вони баклажани фіолетового кольору, як правило, вимачують для того, щоб не було гіркоти. Білий баклажан не має гіркоти і завдяки цьому, в принципі, підходить як для маринування, так і для там, різноманітних ікор і так далі. І так далі. Значить, ще є гібрид у нас в нашому асортименті. Ми в теплиці білого баклажана з квадратного метра, от з посадкою десь у середині травня до середини жовтня ми отримали 25 кг з квадратного метра. Значить, є ще в нашому асортименті гібрид Epic. Він має така, таку ну, трошечки каплевидну форму, але його особливістю являється те, що він по відношенню до конкурентів він дуже щільний і дуже важкий. Якщо ми наб'ємо або коробку, або сітку цим баклажаном, то я вас завіряю, вона на 10-12% буде важити важче, ніж аналогічні конкуренти. Це перший момент. Другий момент – це те, що в нього дуже гарна консистенція внутрішня і, як для баклажана, має дуже невелику кількість насіння, що, ну, в принципі, є характеристикою дуже позитивною, а ця м'якоть така, ну, гарну, приємну структуру і завдяки тому, що він такий от щільний і з високим містом, мабуть, сухих речовин, він навіть і вижарюється не так довго, що дуже важливо, коли ви готуєте ну, або для переробки, або для приготування ікри. Наступною культурою, до якої ми, скажімо так, повертаємося, це є морква. Причому тут, зверніть увагу, тут, наприклад, один і той самий гібрид 3118, але він вирощувався і в двох умовах. Ось морква, яка вирощена, це я привіз, вчора був на Дніпропетровщині, морква, яка вирощувалась на гряді, ось морква, яка вирощувалась на підготовленому, гарно підготовленому ґрунті, але в чому відмінність? Все ж таки спостерігається більш конічна форма, зверніть увагу. І зазвичай там, де вирощується без гряди, вони мають трошечки меншу довжину. Значить, максимальні результати по нашим морквам ми отримували все ж таки на широких грядах. І це можливо завдяки тому, що ну, збільшувалася його довжина, виповненість і стандартність моркви була значно краще, ніж вирощена просто без гряди з використанням рихлення, глибокого рихлення, глибокої спашки і культивації. Я хотів би звернути увагу на що при характеристиці цієї морки. Навіть на зовнішній вигляд, якщо ми подивимося, вона має дуже гладеньку поверхню. У вас пальчики ніжні? От, ну, правий. Вона дуже класно підходить завдяки цьому для мойки. Це раз. По-друге, в принципі, внутрішня структура, якщо ми ось дві моркви. Одна, дай мені, будь ласка, я свіжу трошечки. Це Абака, наш класний гібрид, який має дуже насичений в визрівшому стані поля внутрішньої структури. А ось це із Дніпропетровщини, я вчора там був, 3118. За кольором ну, нічим не поступається.
Але, ну, в принципі, його також позитивною характеристикою є те, що він має дуже маленьку розеточку і зовні це дає можливість ще мати якусь певну додаткову його позитивну рису на ринку при реалізації, особливо при реалізації ранньої продукції. Якщо говорить про морку, то для морку, я вже казав, дуже велике значення має підготовка ґрунту, а також дуже велике значення для отримання класної моркви, особливо по срокам, має густота. Так от, для морку, якщо ви хочете отримати суперранню морку, то треба сіяти 600-800 тисяч. Якщо морква у вас пізня, в нашому регіоні я рекомендую сіяти 20-25 травня. Чому? Тому що є дуже великі ризики попадання під високі температури. Але при такому відносно ранньому посіві, ну, гібрида, наприклад, абака, ми знаємо, що він ранній. І теоретично він повинен сформувати відносно сроків досить свою товарну масу десь у вересні при таких сроках. А нам це не треба. Ми запобігаємо, уходимо від того, щоб вона не перезрівала на полі, не перестаювала, завдяки збільшенню кількості рослин і збільшенню кількості насінин, які висять. Тому від 1 000 000 до 1 200 000 ми можемо сіяти абака. Ми знаємо, що вона класно витримує загущення. Навіть коли вона буде загущена, можливо, вона буде мати не дуже крупний плід, але при цьому він буде товарний, він буде визрівший. Ну і це дасть змогу отримати ліквідну продукцію на ринку нашого регіону. Ну, в принципі, які питання по моркві? Якщо перезріває морква на цьому ранній посів, немає куди реалізувати, як її зберігати в полі? Значить, третій момент дуже важливий – це рівномірність зволожень. Навіть якщо ви бачите, що у вас морква визріла, і здавалось би, ну, треба її реалізувати, ну, а ви цього не можете зробити. Значить, підтримання постійної, більш-менш постійної вологості. Чому? Тому що якщо ви виключите полив, то перше, що буде негатив, в неї буде утворюватися отакий крисиний хвіст, так званий. Вона буде тягнутися за водою і будуть отут потовщення, і оцей хвіст буде тягнутися, це є негатив. Другий негатив, з яким можете зіштовхнутися, це те, що після тривалого періоду посухи, ну, для неї посухи, можуть піти опади або там хтось випадково включить воду, буде просто полив. І що відбудеться? Сама по собі морква солодка. Що відбувається із цукром, коли ви кладете шматочок, опускаєте чуть-чуть цукор в воду або в чай? Скажіть мені, будь ласка, що з ним відбувається? Ні, він не розчиняється. З самого початку ви бачите, як він стає мокрим. Завдяки чому? Бо цукор підтягує до себе воду. Тут відбувається так само. Він буде тягнути в себе воду, але якщо морква була в умовах пересушена, в неї формується жорсткий покрив. І вона тягне воду, і в неї буде що? Розтріску. Тому, якщо морква перестає, знову ж таки, і для того, щоб її зберегти, треба підтримувати вологість на більш-менш постійному рівні, не менше 80% вологості. Значить, і бризкать. Ми цього року заклали такий дослід, зробили дуже багато питань, подзімний посів моркви. Ми, значить, посіяли у грудні, в січні, в лютому і в марті, в березні. Значить, ці зимні посіви, вони нас не вимерзли, хоча у нас на півдні ми не рекомендуємо, бо вимерзають вони, дуже великий ризик. Але ми їх виливаємо, а вони вже старі. Корінний плід ще якби повністю не виповнений, а він вже фізіологічно старий. Вже шкурка така, знаєте, така дуже дерев'яніла, негарно. Якщо виливаємо ми то, що сіяли у березні, супер морква. Ми можемо гратися там сіяти якийсь невеликий об'єм, але треба сіяти морку в оптимальні сроки. Ми хочемо отримати раніше, але ми втрачаємо у якості. І знову ж таки, рівномірність зволоження, якщо перезрівша морква і ви відключите її від поливу, ви побачите, як ця частина буде дуже сильно відділятися серцевою. Це зрозуміло. А по питанню, що все-таки бажано давати, тому що цього листя відбирає, як їх купити? По питанню, моя думка наступна, що треба мінімалізувати все ж таки азот, тому що
азот і перестаювання призведе до того, що вона буде збільшуватися в розмірі і буде тріскатися. А для того, щоб вона була стійка, солодка і стійка до запорювання насамперед, солодка, і в неї був гарний насичений колір, то приболівати повинна ну, каліній доброго. Причому на стадії перезрівання ви повинні розуміти, що ну, навіть через крапельне, не через крапельне зрошення, а навіть періодичне там обробки в якості позакранового живлення, там гуматом калію чи ще чимось, або ж в каплю комплексні з максимальним вмістом калію, ну, отак. От, моя думка наступна. Значить, дуже важливе значення має опозиціонування гібридів. От, наприклад, абака універсальна, морква, класна, супер. Її можна сіяти як на ранню продукцію, так і на пізню. Вона буде класно лежати і так далі. А по томатній групі у нас є дуже класний томат, який називається Розаліз. Це ранній рожевоплодний томат. І я, наприклад, рекомендую сіяти дуже рано, висаджувати його розсадою через ранню культуру. І ми на початку липня місяця в відкритому груді зможемо отримати от такі от томати. Зверніть увагу, томат має дуже такий гарну внутрішню структуру, бачите, м'ясисту. По-друге, в нього велика кількість насіннєвих камер, і це говорить про те, що він має велику, ну, гарні смакові якості. До того ж, як на ранній томат, він має дуже, на ранній крупноплодний, він має гарну щільність. Хто хоче, так, може потрогати, він як для розовоплодного дуже, дуже щільний. Значить, і ще його можна вирощувати як у відкритому ґрунті, провівши через розсаду, так і в низьких плівкових укриттях. Він дуже непогано переносить жорстке пасунтування, коли залишається 4-5 пітиць. А в цьому році ті, хто вирощував, ну це регіон, значить, Кам'янка-Дніпровки, там, де невеличкі теплички, є неопалювані теплиці, і вони висаджують після редиски, висаджують томат. Деякі гірки, деякі томат. Так от, томат на саме цей томат на колу вирощений, він низькорослий, відносно невелика його вартість насіння в порівнянні з індетермінантними томатами. Але ти отримуєш раніше, ніж будь-який індетермінантний рожевоплодний томат. Це перша його користь, ну, позитивна риса. По-друге, він дуже має хороший запах, смак. Скуштуйте, ну, якщо є можливість у вас, якщо не боїтесь, скуштуйте. Він має, ну, гарну рожеву і внутрішню структуру, і зовнішню структуру. Немає такого, що зовні він має рожевий колір, а всередині. І смак, що дуже важливо, ну, іменно рожевоплодного томату, що дуже важливо. Ідучи далі, я б хотів би звернути увагу ще на один гібрид наш ранній, це дебют. Дебют по срокам вегетації, це приблизно, якщо ви висаджуєте в ґрунт в кінці квітня, на початку травня 35-40 денну розсаду, то ще через 60 днів ви отримаєте отакий от томат, який дійсно буде плотний, не рожевий, а червоний і дуже щільний, з гарною внутрішньою структурою. Ну і в принципі, як для ранньостиглого томату, у нього дуже класна і щільність, і гарні смаки вистачають. Він досить вирощування такого томату в низьких плівкових теплицях. Разом із розалізою. Ну, це був осінній вирощування, значить, отака висота десь метр-метр десять. Ведуть цей детермінатний, ведуть його за рахунок бокових пасенків і отримують гарний врожай. І швидко, головне швидко. Часу дуже мало, ми зупинимося тільки, мабуть, на нових гібридах. Є в нас, ну, переробники потребують нових гібридів для переробки з високим вмістом сухих. Які б мали гарну стійкість, да, у нас класний колір. Новий гібрид 8810, середньоранній, дуже щільний. Ви бачите, який всередині, відмінно транспортується, має високий вміст сухих і високу врожайність. І от ми в полі тестували багато сортів, чому класний? Значить, лежить волок помідорів, але він не пекеться, бо він весь накритий томатним листям. Будова куща така, між вузля не дуже довгий, за рахунок цього приводить прийти листа. Дуже перспективний гібрид, ми його подали в реєстрацію. І сподіваємося, будемо найближчим часом продавати. Це із тої ж лінійки 8840, він трошки пізніше. Це для того, щоб зробити конвейер по вирощуванню. І ще з новинок у нас є. Я б хотів би звернути увагу на велос, його правильне опозиціонування.
дуже товстий перікарпій, і він, ну, практично, от я його буду давити, от чевлю, ну, відносно мало соку. Дуже важливе значення має, ну, місце підключення, те, що його транспортабельність і лишність. Я хотів би звернути увагу вашу на цей томат, який мені особисто, ну, дуже подобається. Чим подобається? Тим, що це крупний томат в сегменті, ну, так, сливка ми його називаємо, да? Значить, і він двойного призначення і для переробки, він щільний по щільності. Спробуйте. І його дуже класно можна збирати, бо це крупний томат, він швидко збирається. Ну і він має дуже класні смакові властивості. Буквально, ну це недозрілий трохи, зараз я візьму по кольору. Це новий чай, дуже смачний. Попробуйте по смаковим властивостям. Дійсно, властивості томата не для переробки, а для як салатного помідора. Смачний? Все. Добре, дякуємо за увагу. Якщо будуть якісь питання, підходьте, ми обов'язково побалакаємо, приділимо увагу практичним кожному. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.